Свідомі українці миють руки більше 10 разів на день. А останнім часом, у зв'язку з епідемією, для додаткового їх знезараження використовують антисептики. Та чи замислюються вони, яким має бути склад дезінфікуючого засобу? Скільки має бути вмісту спирту? Та й взагалі, як правильно його використовувати, аби не пересушити шкіру рук? Особливо в період її найбільшої чутливості – взимку. Далі дивіться про дерматологічні патології, які виникають в результаті неправильного догляду. Ми зараз проходимо з вами надскладний період, тому що наше завтра залежить не від когось там міфічного, а від нас самих. Тобто ми можемо зберегти себе, своїх рідних і своє здоров'я банальними речами. Правильно помити руки, продезінфікувати. Але ми маємо не забувати про те, що нам треба залишити цю шкіру рук здоровими і не утримувати масу дерматологічних патологій.